Вітаю шановних слобожан. В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні тут, в студії «Колес ТІВІ», ми зустрічаємося з харківським поетом Віктором Кириченком. Віктор Олексійовичу, ми з вами не зустрічались більше року. За цей час з'явилось нових книжок, написано і видано чи нові вірші. Юрій Васильович, мабуть, потрібне уточнення. Ми більше одного року з вами не зустрічались. І цього часу, де оце ж, як ми з вами зустрічались, вистачило для того, щоб написати оці три книжки, які перед нами лежать. Перша книжка, яка є продовженням маленької оцієї Настусі Сонечко, яку ми анонсували того разу, назва її «Дєтство», російська мовна версія її. Друга книжка «Чайки на кордоні». Це трирічна моя робота, це Крим. На обкладинці «Чайки на кордоні», які, я думав, що вони захистять оцим нашим оцим мечем казацьким, але так не сталося. І остання книжка, яка вийшла за допомогою нашої міської ради, фінансування було таке, це серія для шкіл «Мене забуло літо». Оці з трьома цими книжками я прийшов на зустріч з вами, Юрій Васильович. До речі, от про цю книжку «Чайки на кордоні». Як ви ставитесь до анексії Криму Росією? Я скажу так, що будь-який український патріот негативно ставиться до цієї події. Є багато запитань, як ця подія трапилась, але це за межами нашої передачі. Негативно. А вірші, вони писані раніше. І це була книжка про утвердження нашої території, нашої кримської землі, це української землі. Так що тут таких особистих немає віршів. Я не міг навіть здогадатись 3 роки тому, що таке може трапитись. Ранкові зблиски сонця від води лоскочуть тіло і вбирають очі, а хвилі лагідні і теплі, і пророчі мені шепочуть, запливай сюди. Я медитую, начебто не чути ні галасу, ні плескоту води. Нуки пливуть, залишено сліди, бо хочуть ранок, чарівник відчути. Пірнаю в море, поруч охорона, бої вигукують, не запливай сюди. Прямую далі, міряю вали, бурун від них, м'які на хвилях грона. Я горілиць, торкнуся крайця неба, на берег гляну вже не доплив, ти є свій, не гість. Чи перепустку треба? Глибини слухають, запрошують зайти. Оце такий Крим в моїй уяві, таке море, яке, таке, як і в Одесі, таке, як, мабуть, і в Баторії, але трішки зараз не наше з того боку. Але особисто зараз багато полеміка йде про місцеві корінні людей, ті, що проживають. Там 300 тисяч 45-го року проживає українців, які переселені з Западної України туди. Десь біля 300 тисяч татарських мешканців, ну і інші люди є, так що тут важко що сказати, як воно буде. Але як ми будемо жити краще, як ми будемо жити заможно, наша Україна, вона ж переможе, то щось, мабуть, повернеться. Я так думку таку висловлюю, а так вам буде це вже час розсудить. Ще один вірш хотів прочитати, вірш називається «Бахчисарай». Шляхи. Із Ливадійської тіснини повз Оранду вже на трасі. Попереду чекає Ласпі, хвилин 15 і Орлини. Позаду величінь безодні. Чим вище вгору наступає, небо безмежі, бо немає когось ріднішого. Ми згодні щоденно спілкуватись з морем, але сьогодні в інший край так манить нас Бахчисарай, чи минаретами, чи горем. Таке було, чи може вир в віках задмукався стосила, несе нам радість, а не зло, чи заблукав він через гір. Так тихо в ханському дворі, нема дощу, лише каштани, знай стукатять, дзюрчать фонтани, наложні сльози, бо вночі владика хан шукає іншу. Бач, мав він припогану звичку, у друге не вступати в річку, любив байдуже та красу, Бахчисараї добре знали, хоча не дуже цілували. І тільки наші дні дощему стоять у чергах до гари. Таке ось закінчення. Але йдуть зусюди люди, і вдячні очі не осудять. З віків, мов річечка блищить, це пам'ять, мить і завжди буде. І черга в касах, вічність, вежі, хтось приміря століть одежі. Отакий Бахчисарай, отакий зараз сучасний для мене Крим.
Ну, це одна ваша закоханість, Віктор Олексійовичу, це Крим. А друга закоханість? А друга закоханість – це, мабуть, село, тому що корені в мене сільські, це Чернігівщина, це глибокі-глибокі селяни були, батьки. І так ось якось я виріс то в пригороді, це в Мерефі виріс. І село для мене наче як той маяк, чи якась постать, яка тягне мене. Хоч я не вирощую пшеницю, і щось інше таке не роблю. Але десь душі, може, це гени прийшли від тих батьків. Я ж розумію так, що не буває так, що воно з чогось виходить само по собі. Все має свою підоснову. От у мене є вірш, я пов'язаний з селом. Це село в мене Молодова, де зорепад здіймає крила, в гаях некошена трава, в обіймах степу, мов замліло, моє село Молодова. І ще не спить, лише зітхає, а вечір тишу відганя, і череда в степу блукає, батіг вицьохкає здаля. Тут тиша, як ворожка, тиша, підсіла чемно в гурт жіночий, а вітер сутінки колише, зірки у небі, очі ночі. Мене село завжди чека, бо вічне у безмежжі лини святе село Молодова. В моєму серці ти єдине. На леваді поза хатою місяць сяйно сіє срібло. Може, стане хата багатою? Все з'їда, сьогодення прірва. Може, срібло, а може, душі заметуть металеві мітли, де проспектами відчайдушно ліхтарево блукає світло. У полоні без супротиву опиняються чуйні люди. Серед ночі насниться диво, моя хата, де щастя буде. Не життя в місті, виживання. Тут кіоски, як хижі зграї, тихе ох, то моє зітхання. Чи село мене пригадає, чи не сниться той шлях додому, де сусіди замісять глину, золоту вже стелять солому, в небі тісно буває співу. Маю срібло, та на балконі. Сипле місяць, тепер щербатий, десь дитинства блукають коні. Сивиною я став багатий. І багато віршів я написав у цьому селі Молодові. Ось такий вірш, начебто й не пов'язаний з селом, а звучить він так – поезія серця. Тут є такий Олексій Веретенченко, я пірив з нього вірш, я взяв. Бо ритмом повниться земля, бо лише поезія прекрасна, найбільш до Бога промовля. Напруга і тиша вбирається оком, мов пісня чарівна, поезія чуйна, є до серця, пірнає глибоко, очікують очі, відчинені душі, тут рими, краплини, слова найзворушні, запали до серця. Кимнули, зітхнули о мріяні грона, вява малює пейзаж по авторалі, а в небі веселки і подихи грому. Невдовзі накотять нестримні вали і в морі, і в душах могутні шторми, о весни громи. Примір'є серце одежі таємні, із рими струмочок, з рядочка потічки злись і змивають сутінки темні. А слово царює, а рими в безмежах, тут присутків ласка, як прапор на вежах, натягнуті струни. Мелодію слова підносять до неба, слухач нетерплячий, поскріпує крісло, сумна ностальгія, то серце потреба, десь манить в розлогах притихле село, а сонечко птахом на гілку присіло. Поезія серця. Місто я відчуваю по-своєму. Я це місто відчуваю, як воно дихає, як вранці приходить до нього тиша, як перші перехожі, наче чайки, майорять по притихлих проспектах, і тоді з'являється моє місто. Воно потаємне, воно наче таке рідне. А коли починається ця штовханина, галас, нема міста, є мешкання, де працюють люди. От таке місто. Зоря на хвилі розлила вогонь. Спішать тумани полум'я гасити, ще Ялта спить у тайнощі сповита, шепочуть гори, морю, охолонь, а місяць роздивляється згори. Ранкові дзвони розбудили місто, вдять авто на вулицях їм тісно, а кораблі заходять в порт іздалини. Жадане місто завжди молоде, тут кожна вулиця на мить не охолоне, бо щастя так упевнено бере дві долі ніжно у своїй долоні. В одну кладе романтику, любов, а в другий повагу і сподівання.
якщо вже згасло, спалахне кохання, і очі сяють, як вогни, і знов. Нам Ялта радо парки відімкне, і по алеях прибіжить тендіт на липневий ранок, увінчуючи літо. І щастя мружиться, і вічне, і молоде, впливає в місто, дивиться навколо, а хтось у натобі викукує ім'я. О, Ялто рідна, ти – любов моя, сміється сонечко, завершуючи коло. Це оце місто таке біля моря. А друге місто – це моє рідне місто, тому що я виріс там, закінчив школу, це місто Мерефа. Перехресті доріг Слобожанського краю над віками стоїть ця зіркова земля, де мій мув'я, а седненько не забуває, очі й краю Мерефа, квітуча моя. Оці слова, вони написані для моєї Мерефи, і десь у 2000 році я став почесним громадянином Мерефи, і написав я гімн Мерефи. І він зараз на всіх оцих заходах, які бувають, і урочистість, і неурочистість, і в дітей, він звучить, написав їй музику до цього вірша. І зараз він і в моєму серці, і в серці мерефіан. Ви знаєте, інколи приємно приїздить на заходи, чи в дитячу бібліотеку, чи на запрошення району Бутила творчості. І от нещодавно виходить хор місцевий, там десь 20 душ, мабуть, співаків було. А піднявся і співив весь зал. Оце гімн мерефіанський «Мерефу любіть». Колись десь років там 12-16 був захід в Мерефі, треті секретарі міськра зібрали людей у школі і ділились спогадами, там, досвідом якось. І щось я там був, щось читав там, а вони кажуть мені, а от що ти скажеш, як, чи багаті в Мерефі люди? Я кажу, да мерефіани найбагатіші. А чого найбагатіші? Ну дивіться, Мерефа – рідна хата, дім мій, Харків ще більше, рідніший. От кажу, вони ж самі багаті, вони дві батьківщини. Одна – це рідний дом Харків, друга – це рідний дом Мерефи. Але вони і самі нещасні, тому що вони ж не можуть з'ясувати, куди ж більше тягне. У Мерефі батьки, у Мерефі дитинство проходить, а в Харкові юність, кохання і таке інше. Так що вони багатими цим відчуттям великої української держави місцевої. Кажуть, що є мала батьківщина, велика, а це моя велика, мала батьківщина, це моя Мерефа, це мій Харків. Але я на свій Харків дивлюсь, може трошки інакше, може трошки як лірик. Мені подобаються квіти в Харкові, але не подобається, що квіти перевалили за більшість, за ті дерева, що ми не доганяємо ті квіти. Квіти, вони відцвіли літку, восени їх немає, а дерево росте, як нагадування про те, там, що хтось посадив, таке інше. Так що як будуть більше дерев у Харкові поруч з квітами, то і атмосфера, і нашого озону буде більше, і ми, Юрій Васильович, будемо чути, ви на Холодній Горі будете чути ці дзвони, а я ви будете чути у собі на Салтовці. І от з цього приводу, перший вірш з цієї книжечки от «Чайки на кордоні», тут 7 розділів, і один називається «Мерефіанська ностальгія», і починається так. «Зупиніться, люди, моєму Харкову, я на алеї парку Шевченка, а дерева навколо зажурені, то від смутку, немає землі, на дерева й квіти, а за духа ляка. Звідки вона? Я угору, вище кав'ярині зрубів, впевнений, само себе місто губить. Деревам не розгулятися, зелені поготів, маршрутки на сумській, наче вовки, стогне брук. Палуки на підошвах цокають, ані сороки, ані сойки пиво п'ють, пристосовані до міста, кинули домівки. У зажурі стоять давні ліси, в місті біси. Земля моя, все контрольована тобою. Це я, самітний перехожий, малю. Люди, любіть землю, вашу і мою. Люди, не ворушіть землі двобою, бережіть землю. Я вниз, де перехрестя платформ брил. Сили землі зустрілись, місто навпіл. А ми захмарило сонце, до неба пили. Земля схудли, океани хлюпнули. Які шторми? Цунамі серця зустріли цунамі землі. Громи бентеги покочені від лунням неба. Парку Шевченка вирубають дерева, а вечір мито пивом у нестямі. Зупиніться, люди! Попереду що в мене в себе? Ну, попереду наша перемога, наша впевнена перемога, що в Україні буде. Це по-перше. А як особисто про себе, то хочу сказати, що в творчому напрямку я хочу таки продовжити цю трилогію дитячу
«Настуйся, сонечко», оцю книжечку «Детство», і, мабуть, закінчити її юністю або щось в такому стилі. І ще одна в мене задумка, ну так не можна сказати, що завтра зупинишся і не будеш писати. Не будеш писати поезію, прийде проза, але пишеться кожного дня. Але мені хочеться якось підвести такий пристумок, бо крім поетичних моїх творів, я створив багато пісенного матеріалу, мені хочеться видати книжку, в якій будуть тексти, в якій будуть ноти, в якій будуть люди користуватись, колись там мене не буде. І буду співати пісні про Мерефу, я написав про Харків, написав 3 гімна для Металіста, для Київського Динамо, для Дніпра. Потім, ну, знаєте, оце якийсь хист такий, пишу про село. Нещодавно написав бо замовлені там про одне село в Новій Водолазі. Оце я хочу оце узагальнити, оці речі, і створити книжку. Це, знаєте, яка тяга така, як потяг серця до такого шляху в творчості, як музична творчість. Віктор Олексійовичу, щасти вам у цьому. Нехай буде написано ще багато і пісень. І будуть вони видані, і їх співатимуть і любитимуть люди, як ваш гімн, написаний для мерефіян. І нехай вийде книжка про вашу Настусю, про її юність і про її зрілість також. Це була програма «Слобожанщина слова», в якій ми зустрічалися в студії «Колес ТВ» з поетом, членом Національної спілки письменників України Віктором Кличенко.